Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв отримав звання Героя України. Президент Володимир Зеленський вручив йому орден «Золота зірка». Відповідне відео з'явилося у телеграм-каналі президента. Сьогодні Мустафі Джемілєву виповнилося 80 років. Зеленський подякував бранцеві радянських таборів за захист свободи України і кримсько-татарського народу. Він назвав Джемілєва сильною, гідною та сміливою людиною, яка присвятила своє життя захисту волі народів. Президент побажав ювіляру перемоги та швидкого звільнення Криму.